більш чітко і критично якраз підійти до цього закону, тому що ми все-таки орієнтуємося на те, що очищення влади надзвичайно важливий чинник, і в даній ситуації ми передбачаємо якраз ті механізми, які чітко визначили критерії і відповідно законодавчі рішення щодо очищення влади. А це, в першу чергу, персональна відповідальність особи за її діяльність, наприклад, зі всіх періодів, але відповідно до Конституції, до відповідних законодавчих актів і, зрозуміло, в межах наших рішень, раз ми орієнтуємося чітко на європейську інтеграцію щодо рішень Європейського суду з прав людини, рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи, особливо з питань люстрації, і це якраз рішення було 1096-96 року по країнах Європейського Союзу, першу чергу Східної Європи, де проходить люстрація, це чітко визначені критерії. І, зрозуміло, це є вже практика рішень Міжнародного суду з прав людини щодо люстраційних процесів в Литві, в Латвії, в Естонії, в Польщі, Румунії, в Болгарії. От якраз наш формат, і не тільки правоохоронці, але і Рада Словакії, Чехії, якраз громадська рада юристів, вчених, академіків, це наш інститут держави права, це юридичні практично всі факультети України, це відомі адвокати, це відомі правники і тому подібне, вийшли якраз для аналізу цього документу. І ми орієнтуємося і чітко стверджуємо, що ряд положень протирічать 18 позиціям Конституції України. Однозначно, Конституція має вищу юридичну силу. І вона, Конституція, закон прямої дії. Не закон про люстрацію, а Конституція України. Можете навести кілька знань? Я просто вам скажу, що просто по статтям буду читати. Стаття 3, де людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека забезпечується чітко державою. А тут і гідність, тому що він вже реєстрований, вже пляма і тому подібне. Стаття 8. України визначається діє принцип верховенства права. І Конституція вищий якраз законодавчий акт, який керується, і всі законодавчі акти повинні відповідати їй. Відповідно, індивідуальність чітко вини. Неможливо подвійне застосування закону щодо проступків одної того особи. Презумпція невинуватості, а закон передбачає презумпція винуватості, зразу ж передбачає. І багато-багато інших. Право на працю. Право на управління держави і на державну службу рівне, для всіх рівне, а не для одних одне, а для інших друге. І так по кожній статті, я вам скажу, 14 статті прямо порушені. З іншого боку, порушена декларація прав людини і громадянина, якраз прийнята Організацією Об'єднаних Націй. По всім цим позиціям, що я говорю, тому що імплементована наша Конституція. Відповідно, порушена Європейська конвенція з прав людини, точно так же гарантує ці права. Порушено, відповідно, висновки і рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи 1096-96 року, де чітко розписане положення, що ніяким чином, ніяка держава під час реєстраційних процесів не має права не застосовувати презумпцію вини і вміняти вже вину, не має права порушити право громадян на їх працю, на їх державну службу, і ніяким чином неможливо, що була колективна відповідальність за ознаками належності до партії, до якоїсь організації. І якщо вона на момент існування цієї організації діяла в правому полі, ніхто не має права після того приміняти закон, який має зворотню силу відносно цих людей. Пане Микола, яким чином тоді групової відповідальності, яку ви зараз щойно згадали, уникли інші європейські країни? А вийшли на індивідуальну відповідальність. Я просто поспілкувався, я ж якраз схожу в клуб країн-лідерів країн світу, спілкувався з першими особами і парламентарями, керівниками парламенту, спецслужб, прокурорами і суддями, і Інститут національної пам'яті Польщі, директорами десятки-десятки разів. Вони виходили дійсно з індивідуальної відповідальності по кожній темі. Мало того, де були порушення, і Парламентська асамблея Ради Європи, і Європейський суд з прав людини, от я прямо скажу, по ряду справ відносно, наприклад, громадян Литви, які працювали в КДБ Литовської РСР, ви прийняли рішення щодо правомірності дій і неправомірності дій влади. Чому? Тому що вони скоїли ні одного злочину. Після того пройшло 9-11 років, як вони служили, у нас пройшло 23 роки, і приміняються до них ще норми люстраційні і репресивні, тому що фактично позбуваються права на працю. Відповідно, вони стають плямою відносно того, що вони люстровані. Це відповідно їх члени сім'ї, діти. Вони позбавляються роботи, позбавляються зарплати.
Якщо ви запитуєте дуже правильно, а скільки з цього всього, скільки з цих людей? Щирим сім'ям прямо доповідаю, тому що там вказано не тільки міністр, замміністри, голови адміністрації, райадміністрації, а й інші в законі вказали, а це безмірно. Щирим сім'ї тільки по держслужбі, по всій цій системі, до 2,5 мільйонів. Це якщо я беру в сім'ї два чоловіка. Почекайте, члени сім'ї, вони пройдуть перевірку? Вони з приводу майна, сім'ї пройдуть перевірку, які проживають на одній території? Страждають. Відносно членів сім'ї, а це чий син, а от того люстрованого. А зарплата в них буде для цих членів сім'ї чи ні? Вони позбуваються зарплати, вже все, вони безробітні стають. Друга ситуація, по правоохоронцям. Я перепрошую, я просто зараз смотрю, знаєте, у мене передо мною образ Ігоря Єфремова нещасного. Він так сидить, знаєте, отак переживає, боже мой. Не Ігор Єфремов, це... А почему? Ні, це син Ігоря Єфремова. Да, от Олександра Сергійовича ілюструє, да, грубо говоря. Зачитую. Вот якраз 1096. Да, і він сидить в роденовській позі такой. Що ж делать дальше? Закон спрямовано на ліквідацію, спадку колишніх комуністичних тоталітарних режимів. Щоб стане серце, повинно бути вина, бути чітко індивідуальна, а не колективна. От колективне застосування недопустимо. Презумпція невинуватості, забезпечення права на захист. Який право на захист? Як вже все вирішили. Уже автобіографію подивився на 10 років. Суд приймає рішення тільки на 5 років. А згідно біографії на 10 років. Про що мову ведемо? Ми не туди йдемо. Ще документ. Це ми розбалансуємо нашу державу. Період війни, період жорсткого криміналу, період агресії Російської Федерації. Ми просто-напросто знищуємо одну систему управління, вводимо стан протистояння і так дезорганізовано суспільство. Не тільки в плані оборони, безпеки, криміналу, збройних формувань, які діють у різних структурах. Відповідно, наносимо удар по правоохоронній системі. Я особливо хочу підкреслити на цьому. Це не проста тема. Багато, надзвичайно, і в СБУ, МВС, розвідка, відповідно, в інших органах люди працюють під глибоким прикриттям. Працюють з агентури, працюють, мають резидентури. Вони всі підпадають під люстрацію. У нас був 37-й рік, коли 37-38 року, відповідно, під свою політичну кон'юнктуру, тоді Сталін і Берія, всі інші, люстрували, так називаємо, люстрували багатьох-багатьох керівників цих структур, які працювали за кордоном. І ми передбачили, що війну не було ні командирів, війну було знищено резидентури, не було інформації, нічого не працювало і тому подібне. Ми зараз знаходимося по темам зв'язаним. Люди працюють за кордоном. Це ті люди, які підпадають під люстрацію конкретно. Це, відповідно, це цілі механізми. Державні механізми, механізми державної безпеки. Знаходяться в складних ситуаціях. Це величезні апарати за кордоном. По лінії економіки, інвестицій, інформації, розвідки, науко-технічні розвідки і тому подібне. Колосальні державні проблеми, державної безпеки. Якщо ми беремо тільки цей сектор. Зараз я стверджую, що 35-40% з цих людей підпадають під люстрацію. Їх повинні звідти вигнати. Що ми теряємо? Держава просто-напросто отримає потужний удар по всім напрямкам. Ще один момент. Ті люди повернуться за кордон? Та не повернуться. А ці агентурні апарати залишаться в нас? Та не залишаться. Про що ми говоримо? Треба глибоко вивчити. Я за те, щоб пройшли всі люстрації. До одного. Але персонально подивився з моменту закінчення школи до сьогоднішнього дня. Хто де був? Що робив? Тому що ми зараз не говоримо про бандитів, корупціонерів, які зараз вже пішли після Майдану. Ми знаємо, скільки зросли хабарі у всіх відомствах вже сьогодні. І ми про них не ставимо люстрацію, тому що це прийшли нові люди. Треба брати і хто сьогодні прийшов, хто був вчора при Януковичі, хто був при Кучмі, при Ющенко, але з кого злочини. Відповідно, вони відповідають не по цьому закону, а згідно законодавства, кримінально, адміністративно, інших законодавчих актів. Про державну службу, оце буде основа, оце буде вихід ситуації. Ми загубимо непрофесіоналів, залишимо чесних, моральних, нормальних людей, які творили незалежність, які відстояли, які створюють відповідні інституції для цього і тому подібне. Ви зараз викидаєте цих всіх і думаєте, що прийдуть. Прийдуть хто? Пане Микола, прийдуть мер Черновець, ми командуємо.